Що таке рейтинги? Я, як політик, з отакенною, як носорога шкірою, з отакенним досвідом, я вам скажу, що рейтинг – все це… Ора, скажіть. Це маятник. Коли людина, яка претендує бути державним діячем, керується рейтингами, коли він вранці встає, замість того, щоб дивитися, скільки робочих місць створив, скільки люди отримали роботи, зарплати, він дивиться на власні рейтинги, це політичний пігмей. Тому що його цікавлять лише власні рейтинги. Державний діяч, людина, яка дбає про країну, про людей, повинен дивитися не на власні рейтинги, а повинен дивитися, що він робить для країни. Тому сьогодні один рейтинг, завтра інший рейтинг, це маятники. Сьогодні у мене один рейтинг, завтра ви згадаєте, Ляшко в історію країни війде як найуспішніший президент. Чому? Тому що я знаю, як живуть прості люди. Тому що я сам вийшов дідому з інтернату, на відміну всіх цих мажорів і олігархів, які з золотою ложкою в роті народились і червону ікру і красну жруть ложками, отакенними ложками, коли народ не доїдає. Тому треба звертати увагу не на рейтинги, а робити свою справу. Не, ну подождите, а то, що делают політики, отражається на рейтингах, или ви кореляцію ще не видите? Треба робити то, що тобі підказує. От ви знаєте, в мене бувають інколи ситуації. Мені серце підказує робити одне, а розум підказує робити інше. Розум, коли ти думаєш розумом і приймаєш рішення розумом, значить, це вже ти рахуєш на калькуляторі. Що тобі вигідно, що тобі не вигідно. А коли ти приймаєш рішення серцем, значить, це тобі підказує Господь Бог. Тому, коли мені розум каже одне, а серце говорить інше, я роблю, як підказує серце. І до лампочки мені рейтинги. Мені розказували, що моє голосування за бюджет вплине на мої рейтинги. Да, вплинуло. Минулого року знизилось на 3% мій рейтинг. Та хай він знизиться хоч до плінтуса. Але завдяки моєму голосуванню солдати отримали мінімум 12 тисяч гривень щомісяця зарплати. Як я можу не голосувати за фінансування армії? Як я можу залишити моїх солдат, які, ризикуючи своїм життям щодня на фронті захищають країну, як я їх можу залишити без озброєння, без техніки, без обмундирування? Я до вас приїхав із землі Чернігівського, де щороку збирається. Із моєї рідної Чернігівщини на сході загинуло 170 моїх земляків. Як я можу зробити, щоб не підтримувати їх всі сім'ї? Чи інвалідів, солдат, які без рук, без ніг? Як я можу не дати їм гроші на те, щоб протези ставити, на те, щоб в них житло було, на те, щоб їхні сім'ї мали державну підтримку і увагу? Тому коли злодійський блок і московська зозуля Тимошенко під будь-якими приводами не голосують за фінансування армії, тому що вони виконують завдання Путіна. Тому що не фінансування армії – це ослаблення обороноздатності країни. Це означає залишити країну на призволяще. Тому я приймаю рішення, не керуючи своїми рейтингами, а керуючись інтересами країни. І найголовніше, давайте згадаємо, 2017 рік, рівно 100 років тому революція більшовицька, в результаті якої розпалася Російська імперія і Україна здобула незалежність. Скільки українська держава мала незалежність? 2-3 роки. Чому? Тому що тодішні скоропадські, петлюри, болбочани, вінниченки, це як зараз, Порошенко, Ляшко, Тимошенко і всі інші, вони замість того, щоб об'єднати зусилля, захищати державу, перемогли не більшовики, програла Україна, тому що внутрішні лідери бачили один одного героями і гетьманами. Тому я вважаю, що сьогодні в умовах російської агресії я, як лідер радикальної партії, як майбутній президент України, я маю дбати не за власні рейтинги, а за країну і за кожну Україну. Відновити мир в Україні, відновити територіальну цілісність, зберегти життя людей, дати їм роботу і зарплату. Оце моя програма. Ви сьогодні, завтра і до кінця життя.